Місто Бердянськ, українське місто при Азов'ї на узбережжі Азовського моря, є важливим і портом у цьому регіоні, і логістичним центром для росіян. Тепер окупанти засіли у Бердянську, на жаль, використовують це місто якраз саме як логістичний такий хаб. От вчора ввечері лунали вибухи у Бердянську, і вже від місцевих мешканців вдалося довідатися про те, що в мікрорайоні Колонія вчора приблизно о 8 вечора, о 20:20 почули місцеві мешканці потужні вибухи, і згодом розгорілася пожежа на цьому місці. Бачимо, що пожежа дійсно проглядалася із великої дистанції, з великої відстані. І от поки з'ясовуємо, що там могло бути розташоване, знаємо, що такі от удари далекобійним озброєнням відбуваються доволі часто в приазовських містах, різноманітних районах, населених пунктів, де росіяни розташовують чи свої склади з озброєнням, чи техніки, чи командні пункти. Ну і по Бердянську так само не раз прилітало, саме по таких от об'єктах, в промзонах, де росіяни так само можуть скупчуватися, і як самі окупанти, так і їхня техніка, боєприпаси тощо. Тому щодо Бердянська, то там вчора ввечері було, як то кажуть, гучно і неспокійно. Крім того, аби для наших нових глядачів, хто до нас щойно приєднався, оновити інформацію. Нагадаємо, що і над Кримом вчора літали безпілотники, а ще вночі так само була повторна атака, було оголошено ракетну небезпеку, тривогу. На території анексованого півострова зупиняли рух мостом Керченською переправою. Ну і російське так зване Міністерство оборони, відомство Шойгу повідомляло про те, що 2 дрони увечері їм нібито вдалося ліквідувати, ще 1 вночі, і так само нарахували аж 5 безпілотників над територією у небі над Білгородською областю. Ну, цей регіон, цей напрямок так само доволі часто українські дрони атакують. Українські безпілотники летять по чітко визначених об'єктах. Як ми знаємо, за останні дні були нові влучання по нафтопереробних заводах, зокрема в Краснодарському краї, Афіпський, зокрема НПЗ було атаковано успішно минулої доби. Ну і крім того, бачимо, що так само завдають ударів наші безпілотники по російській логістиці, це залізничні тягові станції, ну і безпосередньо мілітарні об'єкти, там, де скупчується ворожа техніка, там, де перебувають самі війська, командні пункти, це теж цілі, в тому числі на території Росії, там, де можемо дістати безпілотниками, там атакуємо. В цьому випадку будемо чекати більше оновлень стосовно Бердянська і нашого півдня. Ну, тим часом до Києва сьогодні прибув міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Нагадаємо, це вже другий візит Девіда Кемерона, відколи він став міністром закордонних справ. І от уже вони зустрілися із Володимиром Зеленським. Про це офіційно повідомили у телеграм-каналах. Пише Володимир Зеленський, що проінформував Кемерона про ситуацію на фронті. Важливо, щоб озброєння, передбачення пакетом підтримки від Великої Британії, про який оголосили минулого тижня, надійшло якомога швидше. Передусім бронетехніка, боєприпаси та ракети різних типів. Окрема увага підготовці до важливих міжнародних заходів, що відбудеться незабаром. Зокрема, якраз йдеться про глобальний саміт миру, який відбудеться вже у червні, найближчим часом. Пише Володимир Зеленський, що дякує уряду та народу Великої Британії за незмінну підтримку України. І от бачимо опубліковані кадри зустрічі якраз Володимира Зеленського із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Кемероном. І нагадаємо так, що насправді якраз напередодні він давав інтерв'ю. Міністр закордонних справ Великої Британії, де відзначився дуже такими яскравими заявами стосовно допомоги Україні і стосовно тих червоних ліній, які можна переходити, як виявляється. І от якраз мова йшла про те, наприклад, що пообіцяв Кемерон, що Британія буде виділяти Україні 3 мільярди фунтів стерлінгів щорічної військової допомоги, і це буде відбуватися стільки часу, скільки буде потрібно. І от сьогодні він приїхав до Києва і запевнив Володимира Зеленського якраз у тих словах, про які напередодні говорив у інтерв'ю. Цікаво, власне, чи уточнили в розмові Зеленський і Кемерон поміж собою якраз стосовно використання британського озброєння по цілях на території Росії, які цілі можна атакувати, які можна обстрілювати, адже справді напередодні цього візиту дійсно багато резонансу викликав коментар Девіда Кемерона для журналістів, коли він фактично санкціонував або від імені британського уряду оголосив про те, що Велика Британія не заперечує
щодо ударів британським озброєнням по російській території. Зараз, я думаю, сьогодні вже будуть якісь коментарі з боку Кремля, там із боліт понесеться, тому що дійсно одна справа, коли про це говорять представники уряду, скажімо, невеличкої країни, такої як Латвія, такі заяви від Латвії були, про те, що не всі країни, які Україні допомагають, забороняють бити цією зброєю по території Росії. Латвія – це одна справа, коли про це говорить міністр закордонних справ Великої Британії. Це, очевидно, змусить росіян там, що називається, зачухатися і подумати про те, яким може бути їхнє найближче майбутнє і перспективи у цій війні.